Виявляється, заробити можна на усьому. У це важко повірити, але Гаррі Дау зміг заробити мільйони на звичайних каменях. Знаючи, що домашні тварини вимагають багато часу та сил, він подумав, що було б непогано зробити домашнім вихованцям камінь. Вони продавалися за $3.95 за штуку. Та згідно з приблизними підрахунками, за 6 місяців Дау продав більше 5 мільйонів каменів-вихованців. При цьому кожен камінь обійшовся йому в кілька центів. Виробництво упаковки та інструкції оптом коштувало менше 30 центів за пару. Доставка додавала до собівартості ще 65 центів. Таким чином, прибуток Дава з кожного каменю складав $3. І за 6 місяців у 1975 році він заробив більше 15 мільйонів доларів. Сьогодні ця сума дорівнює 57 мільйонам доларів.